Привіт-привіт! Ми з пані Олі дуже-дуже раді вас бачити. Так, вмикайте мікрофончики. У нас ще Діма щось там, мікрофончик не вмикнув. Ну, Діма, вмикай, хочемо тебе бачити. Так, ми готові попрацювати. Пані Олі, що цікавого ви сьогодні нам придумали? Сьогодні я банальна, як ніколи, як кожен... І кожна училка часом. Завершується літо. Дуже сумно це розуміти, але ми дуже творчі люди, ми ніколи через це не сумуємо. Ми будемо сьогодні створювати з вами розповідь на тему «Моє літо». Так, як я вас, звісно, дуже люблю, але ніхто не кидає в коментарі жодного відео. Ніколи, взагалі. Як ви будете вчитися ставати відеоблогерами, непонятно. Тому будемо практикувати все на уроці. Все рівно ми знаємо, що ми досягнемо своїх цілей. Тому сьогодні ми створюємо розповідь на тему «Як минуло моє літо». Але давайте не так. Моє літо минуло дома. Почніть з цікавого речення. Давайте так, обов'язкове правило, початок з цікавого речення. Угу. Починаємо цікаво. Має бути не менше 5 речень, традиційно, як завжди у нас. Пам'ятаєте, що в слові завжди 2 наголоси, завжди, Ліночка, питання до вас. А літо повинно початися з поганого чи з хорошого? Як ти хочеш, тільки головне, щоб не було це «моє літо минуло» і «моє літо теж минуло». І таких 22 літа вже минуло. Ось, тому ми маємо почати якось цікаво. Наприклад, фраза. Наприклад, виживи цікаво в 4 стінах або в горах. Або, наприклад, як ви хочете, асоціюючи з своєю історією. Софія Білівцова, будь ласка, питання. А що ми робимо? Вибачте, просто я приєдналася тільки що і тільки почула, що треба, щоб початок був цікавим і не менше 5 речень. Вітаю, Софія, в нашій грі Джумаджі. Отже, сьогодні ми придумаємо розповідь на тему «Як минуло моє літо». Ось, але обов'язково має початися твоя розповідь не просто «Моє літо минуло». Знову ж таки, моє літо теж минуло. Ось, почни з цікавого речення. Не менше 5 речень. Діаночка, в тебе питання. А що тут треба написати? Я просто тільки що доєдналася. Потрібно придумати історію на тему, як минуло моє літо. Не менше 5 речень. Тільки не придумати, да? Придумати. Можеш записати, звісно, щоб тобі було легше. Ось, обов'язково має початися з якогось цікавого речення. Або хоча б, щоб воно було не мега цікаво, воно... Таке якесь влучне речення, наприклад. Але щоб не було такого, моє літо минуло. Або цим літом я нікуди не поїхала з мамою і папою. Ось, не треба такого. Або це літо було найжахливіше літо в моєму житті. В моєму теж. І в житті кожного українця. Тому давайте будемо дивитись на будь-яку ситуацію творчо. Як дивлюсь на неї я. Хорошо. Якщо в когось виникають питання, обов'язково їх ставте, свої питання. Софія Білівцова, я знаю, що ти зараз придумаєш просто роман. Марія Біляченко зараз запитає, що ми робимо. Марія Біляченко, давай питання. А що ми робимо? Розповідь на тему «Як минуло моє літо». Не менше 5 речень має початися твоя історія з якогось цікавого речення. Або з якогось, або може не цікаве речення, але головне, щоб не було «Моє літо минуло дома». Моє теж. Добре. Бажаю успіху, натхнення, любі діти. Якщо є питання, говоріть, будь ласка. Придумав менше 5 речень, то все. Ліна, давай своє питання.
А потрібно правда писати, чи можна трішки переувеличувати? Приувеличувати. Ну, приувеліч, котик, якщо тобі буде легше від цього. Якщо тобі буде краще від того, то приувеліч, котик. Я сьогодні вас жалію, тому що з завтрашнього дня у вас і так буде біда 1 вересня, тому соболезную. А в мене 1 вересня, коли я не йду на навчання нікуди вже. Тому співчуваю всім моїм улюбленим учням. Що сказати? Виростете коли-небудь, буде все хорошо. Да, але потім така проблема, що у вас з'являються діти, і ви знову йдете 1 вересня в школу. Знаєте, я, до речі, про цю проблему дуже думаю. І непонятно, що гірше, чи ти в школу йдеш, чи дітей свої в школу ведеш. Тому, любі наші, насолоджуйтесь тим, що ви йдете в школу. А ми вже будемо насолоджуватися тим, що дітей теж треба в школу збирати. Дорослі вже насолоджуються тим, що є. Вау. Пані Оля, насолоджуємося, що вона вже не учениця і не студентка. Тому так, пані Оля. Завжди проблеми на свою мініатюрну фігуру і вступати до університету знову. Але першовариці нікуди не йдуть, це мене ради. Тому ніколи не вступайте на декілька професій, не обирайте собі третю професію, ну вам не треба, вивчиться на щось одне. Хто придумав? Я поки покайфую завтра. Але тільки так, 2 години вранці, бо потім у мене робота. Хто придумав розповідь? Марія Біляченко не пережила і вийшла. Втекла. Можливо, щось з інтернетом. Хочеться все. Вже не втекла. Я думаю, що це з інтернетом проблеми, тому що воно... Білівцова, питання. Ти все? Так, у мене питання. Як буде загадково на українській? Загадково? А як сказати загадково? Чи так і буде? Загадково? Дякую. Будь ласка. Аліночка, в тебе питання. Я трохи пізніше попізнялась. Можете розказати, що потрібно робити? Конечно, можу. Потрібно придумати розповідь на тему, як минуло моє літо. Має бути не менше 5 речень. Так як я дуже неадекватна жіночка, не можна нукати, екати, казати, ну, типа, коротше, я дуже неадекватна в цьому плані. Ось, і твоя розповідь має початися не слів «моє літо», «минуло» і якось так. А ти маєш почати з якогось цікавого речення. Якщо получиться, то получиться, будь ласка, удачі. Давайте ще хвилинка і будемо ділитися прекрасними історіями. І та тім питання твоє. А що треба робити? Ну, давай тім. Взагалі-то я вже зробив. О, Боже, тім, просто вау. Тоді я починаю, пам'ятаєте, в нас традиційне правило, одна ручка є, значить я починаю свою розмову, і наш прекрасний чоловік почне розповідь. Добре, Тім? Так. І так, моя розповідь. Перше речення. Заговори абсолютно кожну людину. Саме з такою фразою асоціюється моє літо. Тому що те, що мене надзвичайно радує, кожна людина, майже кожна людина захотіла вдосконало говорити українською мовою, і тут знадобилася я зі своєю журналістською діяльністю. Тому що професійний, він має говорити правильно, і так як моя діяльність вже 6 років пов'язана з тим, що я вчу людей, прекрасніших людей, говорити правильно, тому ціле літо я умнічала, я вчила говорити людей правильно, це те, чим я займаюся постійно, тому моє літо напряму пов'язане з говорінням і з дорослими людьми, тому що, як не дивно, але більшості вчила я дорослих людей. Все, дуже все легко.
не екніть, не екніть і розповісте за пів секунди. Тім? Я люблю літо, тому що... О, чекай, чекай. У нас не розповідь на тему «Я люблю літо», «Чому я люблю літо?» У нас інакше. У нас тема «Як я провів літо?» По-перше, чекай. Від самого початку літа я показував. Чекай. І в нас було головне правило почати з якогось цікавого речення. Як я, наприклад, почала свою тему, розповідь «Заговори кожного». Да? Я почала свою розповідь з якогось речення, але не по-перше, по-друге, по-десяте, і не зі слів «Я люблю літо», тому що в нас не було теми «Я люблю, чому я люблю літо». Підготуєшся? Тім? Так, Тім не відповідає. Сонечка, питання в тебе. Так, у мене питання. Як буде настоящий на український? Справжній. Гугл переводчик Оля завжди до ваших послуг. Ой, дякую, переводчик Оля, ви мені дуже допомагаєте. Ваш вірний слуга. Будь ласка. Тім, що нас розповідь? Подумаєш, сонечко, чи будеш вже говорити відразу? Подумаю. Добре, сонечко, якщо буде треба допомога, обов'язково говори. Хто з сонечко? І в цей прекрасний день літа розкаже історію. Можете написати, не напрягайтеся. Сказали, експром зробили, розповіли і все, і забули. Але дуже велике прохання. В кого не вимкнена на камеру? Вимкніть, будь ласка, камери. Хочеться бачити прекрасні молоді обличчя. Дуже дякую, тим паче такі ще й гарні. Зозуля Олександра, Діана, Дмитро. Ех, ігнор. Марія Біляченко. А можна я попробую розказати? Можна, звісно. Тільки пам'ятаєш, починаємо з цікавого речення. Так. Моє літо минуло так. Стоп, кажу, і починаємо з цікавого речення. Ти кажеш, да, і починаєш, моє літо минуло так. Я говорила так не починати. А що у вас? От, кажу, починаємо з цікавого речення. Ти кажеш, да. Така речня. Ну ладно, зараз переформірую. Це там не переформірувати, треба придумати заново. Котики, чуть-чуть слухайте уважніше, будь ласка. Бо виходить якось чуть-чуть странно. Починаємо, не починаємо з речення «Моє літо минуло». Так. Камілочка, в тебе питання, чи ти готова? Каміла Петрова. Камілочка, тебе не чуємо. Я готова. Готова? Котик, тут нема слова «готова». А як правильно сказати? Я... Тобі он Білівцова показує, як сказати. Сонечко, а давай подумаємо, от готова – це неправильно. Завершила, ще можливо, да, але от слово готова можна трошечки, от як Білівцова нам показує, отак можна сказати. А давай я тобі допоможу, Каміл. В українській мові найчастіше буква «г» вживається в таких випадках. Гава, гелготати, гадза, гадзиня. То як тобі треба сказати? Я не готова, а як? Завершила. Ні. Завершила теж можна, а із твоїм словом «готова» як можна його трішечки змінити? Завершила теж правильно, звісно. А як оці словом «готова» його трошечки фразувати, як от можна сказати, котик? Я готова. В українській мові рідко вживається буква «г». Я готова. Уже не треба думати, я вже тобі говорю.
Я готова. Добре? Починай. Моє літо. Тут дуже красиво. О, чекай, чекай, чекай. Ми ходили... Чекай, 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 чекай. А скажи мені початок, будь ласка. Швеція. Отак минуло моє літо. Добре. Супер. Тут дуже красиво. Тут є моря. Ми чекай. Ходили... У тебе дуже багато повтор. В тебе тут цікаво, тут ми ходили. Дуже ріже вухо, це повтори. В цій країні можна замінити. Думайте, як замінити, щоб не було повторів. Хорошо? Тут дуже красиво. В цій країні є моря. Ми ходили кілька, як буде по-українськи? Декілька. Декілька. Декілька днів на море. І я знайшла подругу. Знайшла подругу. Тут круто, але я сумую за Україною і за родичами. Каміла, подругу – це неправильно сказати. Подруга – це неправильно. Як буде, як правильно сказати? Подругу. Ні, подруга, ти кажеш подруга, а потрібно сказати як? Діана? Подруга. Подружка. Подруга. Дітки, подруга. Я ж сказала, в яких випадках використовується буква Г. Чуть-чуть послухай, і буде щастя. Давай. Я знайшла подружку. Тут подруга. Круто. Можна сказати просто подругу. Все, буква Г. Подругу. Подругу, це неправильно, я ж тобі тільки що 2 хвилини тут перед тобою виставу показувала і казала, що подруга, це неправильно. Лін, скажи, як правильно. Подруга, це неправильно. Скажи, будь ласка, як правильно. Подруга. Спасибо. То як правильно? Подруга. Ну, не пойму, я не можу виговорити. Ліна? Ліночка, пожалуйста, ассистент. Подруга. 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 Да, нека. Да. Не подруга, бо це образиш ти якось, подруга. Ти моя подруга. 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 Да, котик, подруга. Я знайшла подругу. Тут круто, але я сумую за Україною і за родичами. Добре, тільки не «но» воно використовується в російській більше мові, але я сумую за подругу. Добре? Дякую, котик. Пам'ятай, що подруга. Ліна. Асистент Ліна. Готова. Давай. Моє літо почалося, чи вже закінчилось? Це вже не має значення. Втекла собака, кіт побився. На цьому тут же можна і закінчити. Але все-таки ми собаку ми ще не вилікували. І це прикро. Моє літо, як завжди, пройшло вдало. Минуло вдало. Я б не жила з таким би котом. І так кожен день. Він б'ється, ми не встигаємо його вилікувати. Собака, дуже як завжди, втекла. Дуже круто, що ти розповідала, не читала, і таким чином з'явилася така живість мови. Це дуже класно, Ліна. Дуже помітні зміни. Молодець, Мінічка. Дякую. Асистент, будь на поготові. Котики, хто наступний? Не бачу ваших ручок. Діаночка, прошу.
У мене тут більше, ніж 5 строчок. Супер. А тільки давай таку таку скажемо не тут, а у мене більше, ніж 5 речень. І воно буде звучати так, знаєш, гарніше. Просто у мене більше 5 речень. Я люблю більше 5 речень. Добре. Добрий, моє літо. Добрий день, любі читачі. Мої... Ой, сонечко, а де ж ти бачиш тут читачі? Ніхто, де тепер? Слухачів, окей. А де цікаве речення? Це просто, типу, зараз в семантиках. Hello, hello, ребята. А цікаве речення будеш там, да? Добре. Названня. Як буде названня по-українськи? Назва. Не назва котику, а речення перше. Як назва. У мене було. Ні, назва – це назва всього твого, твій розповіді. А нам треба не назву. Нам треба перше речення цікаве, як у мене було. Заговори кожного. Хорошо. Добре. Да. Мої літні пригоди почалися тоді, коли почалася війна. Трикрапля і... Це вона задумалася, діти. Діана задумалась після цього речення. Уявляємо її, яка сидить отак. Все, уявили? Прекрасно. Давай, Діаночка. Я із мамою виїхала з України. Сонечко, я з мамою. Я з мамою виїхала з України в Іспанію. Завидуємо, дітки, заздримо. На цьому моменті вже заздрість у нас починається. Давай. Прекрасна Іспанія. Добре. Спочатку ми приїхали в Румунію. У Румунію. Там ми заболіли, але швидко так. Одужали. Ми зустріли котика, якого звали Оскар Чіфач. Котик бився, скажи нам по правді. А? Котик бився, як у Ліни, чи в тебе хороший кіт, не такий, як у Ліни? Він дуже сильно кусався і царапався. Понятно. Не везуть дівчатки. Оскар Чіфач. Не минуло і 100 років, як ми вирушили у Іспанію, а коли ми туди приїхали... Не у Іспанії, а в Іспанії. Тому що Іспанія починається на котик, тому що Іспанія, слово Іспанія починається на голосну букву, значить додаємо не у, а в. А я тут написала в Іспанію, а прочитала чомусь в не тебе в, а у Іспанію. Підставила, чесно, от тебе той кіт твій підставив. А коли ми туди приїхали, одразу ж, коли. Якщо ти скажеш, не коли, Яночка, якщо ти скажеш, не коли ми туди приїхали, наприклад, коли ми приїхали в цю країну, це буде гарніше, ніж ми приїхали туди, тут є, там нема, туди пішли, кота знайшли. Це трошечки гарніше. Це вам коли ви туди приїхали, давай, Діана, хочемо знати, що було далі. Коли ми приїхали... Цю країну. Оселилася у іспанській родині. Родині, так. Я знаю все про тебе. А на наступний день пішли на море. Прекрасно. Умничка, замечательно. Молодець. Котіка, не вживайте оці слова туди, там. Воно дуже такі різкі на вухо, важко. Дуже. Хто наступний? О, Софія Білівцова. Діти, сідаємо дуже зручно. Софія Білівцова, в неї романи. Так, я ще дописую, але скоро буде цікавий текст, на мою думку. Я хотіла спитати, а як буде на український устроїти? Влаштувати. О, дякую вам, велике прикладачі Оля. Це дякую. А що в нас Зозуля Олександра нам скаже? Привіт, Саш! Олександра. Я ще пишу.
Наша вам писать. Так, мені написав Максим, допоможіть мені включити відео. А як ми можемо допомогти? Я, мабуть, ніяк не можу допомогти, да, включити відео. Нам потрібно Максиму допомогти включити відео. На жаль, я можу тільки допомогти включити звук. Відео це вже на твої. Я тебе попрошу вийти зараз з конференції, ще раз зайти, і коли ти будеш заходити, поставити просто галочку з включеним відео. Я думаю, що в цьому проблема. Да, можливо. Діаночка, у нас питаннячко. Давай, Діан. Діана! Таня, я можу сказати, як допомогти включити камеру. Ви там, де учасники, натискаєте туди, знаходите когось там, і так не виходить. У нас тільки на нього натискаєте на нього, і там два варіанти: або попросити включити відео, або попросити включити мікрофон. Бачу, котик, дякую. Так, я просила, але в нього не вмикається. Я думаю, що це з самого початку. Він, коли заходив в конференцію, просто написав заходити без відео. Зараз він підключається, я думаю, що все буде добре. Марія, ручка піднята. Марія, будь ласка. Марія біля Енко, вона нам виділила букву Е, щоб ми... Марія біля Енко. Так. Я зараз, почекайте. Тут у мене просто... Ми нікуди не поспішаємо, в принципі. Марія. Так, забери його. Я... У мене тут картинка зависла, мамочка. О. Пригоди. Ось так минуло моє літо. Перші кілька тижнів було жарко. Котики, а ви відрізняєте одне слово від речення? Пригоди. Ось так почалось моє літо. Потрібно цікаве речення, але нехай буде, але, будь ласка, відрізняйте речення від одного слова, хорошо? Так. Пригоди. Ось так минуло моє літо. Мене в цьому літі постійно моя подружка. Ні, котику, у мене все неправильно. Тим літом або цього літа. Добре? Пригоди. Ось так минуло моє літо. В цьому... Котику, цього літа, я ж тобі говорю. Не треба починати спочатку, щоб сказати знову з помилкою, будь ласка. Цього літа... Моя подружка зі мною моя подружка і я постійно в якісь приключення. Пригоди. Тому ми постійно були на вулиці. То ми десь поїхали покататися і знайшли пригоду, то ще десь знайшли. Потім я з нею посварилася. Але не надовго, там на кілька днів. Тільки не там, а просто на кілька днів. Бо де там, за будинком, де там, на якійсь планеті, непонятно де. На кілька днів. Поки ці кілька днів ішли, я собі нову подружку знайшла. Ні, котіка, тижні, дня тижня не можуть іти, бо в них немає ніг. Дні тижня можуть минати. Поки ці дні минали, я знайшла собі нову подружку, яка майже і не відрізналася від першої. А вона теж мене в якісь пригоди витягувала. Угу. Ми з нею гуляли, потім якось, оце ж кінець літа, і потім якось кілька днів ми в школу ходили, якісь відео записувати, так ми потім якось різко помирилися. Зараз у тебе дуже багато слова якось. Так? Да? Угу.
Добре. Ну, не добре. Потім ми з нею помирилися. Ну, в принципі, так моє літо і пройшло. Я тобі тільки що скажу, що ну не можна говорити, і ти кажеш, ну, в принципі. І слово в принципі, воно нічого не означає. Навіщо ви його говорите? Потім ми з моєю подружкою помирилися. Подругою помирилися, і так пройшло все моє літо, все в приключенні. Літо, літо вже в нього немає ніг. Минуло все в пригодах. Супер, чудово. Котіки, побільше вдома створюйте таких розповідей, бо у вас дуже багато всіх повторів. Угу. Марічка, твій котик. Так, Максим, у нас наступний. А я хочу у вас запитати. Питай. А можна сказати таку історію? Ну, то есть придуманную. То, что со мной не было. Если тебе будет от этого легче и приятнее, то, конечно, можно. Дякую. Пожалуйста. Зараз я придумаю, а потом давай. Расскажу. Хорошо, зайчик. Котичка, давай ты трешечки прискоримся, хорошо? Наступна у нас буде Даша. Дашунечка, давай. У мене було дуже незвичайне літо, тому що я підключалася на заняття в покрій. Тільки, котик, тебе не було незвичайного речення. Літо то незвичайне було, а речення то ні. Давай, продовжуй, але пам'ятайте про незвичайне речення. Хорошо? Давай, зічка. Я підключалася на заняття в покрі. Я співала, малювала, готувала, вчилася грати в шахи. І багато всього. Круто. А де ще 4 речення? Це було одне, максимум півтора. А ще де? Додумай, Дашунечка, дякую. Якби ти от своїм прекрасним голосом сказала не одне речення, а за бабуся була пушка. Так. Сашунечка, Зазулічка, говори, будь ласка. На ходу, давайте. Я не вчителю української мови, я двійки ставити не буду. Давайте. Я взагалі за освітою не вчитель, якщо що. Моє літо минуло в найпрекраснішому місті Краків. Саме місто Краків дуже гарне. Якщо походити по його вулицям, побачиш старі будинки, фонтани, храми. Мені подобається. Як буде карета? Карети? Карети з кіньми, де можна прогулюватись по місту. І там є, якщо... Котик, а де там? За углом? Якщо йти трохи далі, ти побачиш старий трамвай, на якій трамвай та музей. Дуже така помилка. От йти далі. Я не була в Кракові, я не знаю, куди там йти далі. Ти можеш сказати, якщо подивитися уважніше або походити вулицями цього міста, можна побачити тра-та-та-та-та. А якщо ти скажеш, спускайте донизу, повертайте направо, то Софія Блендій не піде, туди не пойма нічого. Розумієш? Бачиш музей та музей старих машин. Автомобілей. Поки що все. Ну, поки що майже за 40 хвилин, котик. Хорошенько, ви підготувалися. Дякую. Дякую, Сашунечка. Софія Балендій. Літо вже закінчиться, і це трохи сумно.
Тому я хочу розповісти про свої літні спогади. Котик, пам'ятаєш, ми ніколи не говоримо «хочу розповісти», «хочеш» – розповідай. Тобі це заборонити ніхто не може, тому ми не хочемо, ми йдемо перед фактом. Літо вже закінчиться, і це трохи сумно, тому я розповім про свої літні спогади. Я кожен день ходила на заття поклік і розвивалась. В червні моєму хом'ячку виповнився один рік, і в честь цього ми купили йому смачні ласощі. Я гуляла з подругою в парку, потім я знайшла двох онлайн-подруг, і ми спілкуємось. Я ходила в кінотеатр на новий мультфільм «Посіпаки. Становлення лиходія». Потім було моє день народження, відсвяткувала я його чудово. Я краще навчилась малювати, і я перемогла у конкурсі малюнків до Дня Незалежності України. Я була дуже рада і нещодавно отримала... Багато... Тебе дуже багато я, мені вже буква це я аж перед очима показується. Уже звичайно говориш, перемогла в конкурсі, от заміняй от, слово я, хорошо? Угу. І перемогла у конкурсі малюнків до Дня Незалежності України. Була дуже рада. І нещодавно отримала приз. Це маленька настільна гра. І тепер супер. Я готова до навчального року і прощаюсь з цим літом. І буду чекати наступного. Чудово, тільки і прощаюсь з цим літом, буду чекати наступного. Ти можеш сказати, я прощаюсь з цим літом і буду чекати наступного. Типу, одну і поєднаємо, хорошо? Угу. Так, Софія Білівцова, я прошу пропустити вперед Максима, бо ми з ним ще не знайомі. Хорошо, Манс, давай. Дорогі слухачі, мені 9 років. Я дуже хочу, щоб закінчилось літо і війна. Я дуже хочу, щоб швидше була дружба між Україною та Росією. Так, прекрасно. Так, а розповідь де на твої? Що? Зайчик, в тебе прекрасна розповідь, але потрібно розповідь на тему, як минуло твоє літо, зайчик. А, як минуло моє літо? Да, зайніка. А, добре. Подумай, будь ласка. І хто, наприклад, зараз не хоче розповідати, або в нього немає настрою, або в нього немає натхнення, ми ж туди всі творчі, можете під постом нашого уроку в Телеграмі додати відео, я з радістю подивлюсь і напишу вам обов'язково коментар. Тому, Максик, я з великим би чекала твоє відео, зайнька, і напишу тобі навіть особисті повідомлення. Добре? Білівцова. До вашої уваги, Софія Білівцова, запрошується, діти сідаємо дуже зручно, у Софії дуже буде багато. Будь ласка, прошу. Доброго вечора. Це розповідь, як і де я побачила справжні перлини, побула на кріші будинку та будки свого собаки, спробувала загадкову фанту. З вами Соняша, злий геній. І це розповідь, як пройшло моє загадкове літо. На початку літа я була радісна, тому що відпочинок, бігати, стрибати, не якої школи. Стрибати. А стрибати. І я склала список того, що я повинна була зробити літом. Але так як я ленива Соняша, я зробила тільки декілька пунктів. Дуже багато я. Вибачте. Вибачаю. І розповім про декілька. Улюблена справа деяких – це ночувати, але на даний момент це було неможливо. Але все неможливе – можливе. Можна трішечки хвилинку в мене тут? Продовжуй. Сонечка, продовжуй. Не затягуй, пам'ятаєте, затягнуті розповіді, вони не цікаві. Тому що тебе слухач забуде, що було далі, що було спочатку. Тому, будь ласка, не переписуй нічого, це буде дуже награно. І мій друг зі своєю мамою приходив до нас ночувати. ПС. І тоді я спробувала цікаву фанту, вона з винограда. Далі я хотіла навчитися готувати їжу. І вгадайте, що? Я навчилася.
Звісно, я за все літо тільки два рази зварила макарони. Хоча вони вийшли чудово. Ще я готувала салатик. І то моїм батькам сподобалося. Коли макарони вийшли, то ми всі здуріли просто. Макарони вийти не можуть. Гарно зварились. Гарна в тебе мама, котику. Гарна, гарна це про зовнішність. І макарони були смачними. А, ну, так. Пес, приїжджайте до мене, я вас накормлю. Ще я робила мохіто. Теж зі своїм другом. Знаєш, вийшов дуже смачний наш. Ні, знову ж таки, вийти лимонад. Якби вийшов лимонад, то ми всі подуріли під того, що взагалі відбувається в світі. У нас був смачний напій. Ще хотіла влаштувати караоке вдома. В мене вийшло зі своїми сестрами. Ми знайшли в мене мікрофон. Вийти? Це взяти і вийти з кімнати зараз. Нам вдалося це зробити. Нам вдалося це зробити зі своїми сестрами. Ми знайшли в мене мікрофон і зробили невелике караоке. Навчилася кататися на роликах. Шучу. Я вміла кататися на роликах, але я навчилась краще і навчилась ще деяким трюкам. Це тільки декілька ситуацій з літа. Хоч в мене літо вийшло не так. Літо вийти, сонечко, літо вийти не може. Моє літо було таким-то, таким-то. А, моє літо було не тим, яким я хотіла, але все одно, це літо мені сподобалось, воно мене багатьом речам навчило. А вам дякую за увагу, з вами була Саняша. Всім до побачення. Сонечка. Дякую, Санечка. Алінечка. Літом мій девіз «Пригоди я йду». Мої пригоди почалися на найближчому полі, а саме, коли ми знайшли велику тракторну шину, а в ній була вода з равликами. В мене є песик, якому сьогодні рік. Та неважливо. Є такий спорт аджиліті, яким би я хотіла б займатись. Спочатку потрібно було б воду вилити. І ми це зробили. І вгадайте, що? Тою водою ми затопили мурашник, тому що вони покусали мого песика Марту. Все. Дякую, прекрасно. Котіків, знову ж таки, в кого не було натхнення, хто не встиг, обов'язково записуйте своє відео і додавайте відео в коментарі. А я вам дуже дякую за це літо, тому що воно було з вами прекрасним. Ви, діти, це ті, хто не дає нам, дорослим, опускати руки. І завдяки вам ми кожного дня посміхаємось для того, щоб дарувати свій настрій вам. Я вам дуже дякую, ви прекрасні. Макс, я буду чекати твоє відео, тому що я з тобою ще не знайома, я буду дуже рада подивитись на твоє відео. Я вам дуже-дуже безмежно дякую. Ви найкращі, бажаю вам завтра прекрасного дня. Пам'ятайте, що це просто 1 вересня. І радійте тому, що ви прокинулися поряд з вами батьки. Тому буде все прекрасно. Пані Оля, вам дуже дякуємо. І чекаємо ваші розповіді. Максим, теж чекаємо розповіді від тебе. Знімай відео, ми обов'язково переглянемо. Так, каже, що сталося? Я написав розповідь. Моє то пройшло добре. Та гуляв. Я святкував день народження матусі, гуляв з бусею. Потім жах. У мене алергія на амброзію. У день спокійно, а ввечері кори кусаються. Я кашляю. Все. Котик, не кашляй. Переможеш, то амброзію 18 років, бо алергія зазвичай поминає 18 років, і все буде прекрасно. Вам прекрасного вечора. Всім-всім гарного вечора. До побачення. На дому вже ваш урок. Дякую вам. Пока-пока.